Будинок номер 37 – один з найстаріших серед п'ятиповерхівок на вулиці Козачій, каже місцева жителька Ольга Тамрас. Вона власниця квартири номер 97 на п'ятому поверсі. Каже, неодноразово скаржилася на критичний стан даху, зокрема над її квартирою, на гарячу лінію міської ради 1580 та до керуючої компанії «Місто для людей». Остання відповідь була така. Дословно я вже не буду привести. Дослівно я вже не зможу привести, але зміст такий, що в другому кварталі нам зроблять ремонт. Але за умови, якщо не буде заборгованості жителів будинку перед компанією. Я одразу запитала, стривайте. Останній ремонт був зроблений неякісно. І знову за наші гроші робитимуть другий ремонт. Так можна робити багато ремонтів. І щоразу за наші гроші. У мене якби цей питання ще став. Мене ця проблема ще не торкнулася, тому що у нас перший, а не п'ятий поверх. Самі розумієте. Але те, що коїться, ви ж самі бачите, це ж просто небезпечно жити в цій квартирі. В стінах електрика і тече вода з даху. Це жахіття. І найобразливіше те, що це торкнулося людей, які платять і не є боржниками. Ось тут, у кімнаті, де живе Ольга Тамрас, висіла люстра. Через постійне підтікання вона впала. Вода капає, у кімнаті стоять відра. У сусідній, де живе свекруха пані Ольги, люстра висить. Але і тут з неї капає вода, довелося підвісити мішечок. Її давно не вмикають із обережності. Жителі 97-ї квартири постійно фіксують на відео ці руйнівні процеси. Давай фонарик сюди. Воно потекло везде. А тут проходить електричество. Ой, Боже. У керуючій компанії «Місто для людей» журналістів Суспільного Запоріжжя поінформували, що в 2020 році здійснювався частковий ремонт покрівлі будинку. На повноцінний бракує коштів. Справа в тому, що більшість мешканців цього будинку, вони вчасно сплачують за послугу управління і не мають перед керуючою компанією заборгованості. Але, на жаль, в цьому будинку є 14 квартир, у яких заборгованість сягає від 6 до 15 тисяч гривень. Загальний борг будинку складає 182 тисячі гривень. Поточні ремонти вони виконуються з накопичувальної статті тарифу, тобто з накопичення, які є на будинку. Саме через це немає можливості виконати своєчасно ремонт, який необхідний. Валерія Ситник назвала два шляхи розв'язання проблеми, які пропонує керуюча компанія «Місто для людей» жителям Козачої 37. Є можливість для боржників підписати угоду про реструктуризацію. В першу чергу вона розтягує цю виплату в часі і тому не так сильно б'є по кишені людині. І по-друге, підписаний договір про реструктуризацію надає людині можливість звернутися за субсидію. Друга пропозиція керуючої компанії – це підписання укладання індивідуального договору, або, як його ще називають, прямого договору. Він, на відміну від типового договору, який укладався в 2017 році, надає людям можливість підбирати саме той перелік послуг і періодичність їх надання, який влаштує мешканців. За словами Валерії Ситник, ремонт шиферу на даху будинку Козачої 37 керуюча компанія «Місто для людей» запланувала цьогоріч у липні. Герман Дубінін, Геннадій Кочененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.